зустрічі, що питання вільян тут? Вільян, мені важко сказати, от зараз вільяни мають можливість купити квитки. Тобто, буквально перед прес-конференцією я заходив на квитковий портал УЄФА, значить, на другий матч між Данією і Португалією є квитки по 700 гривень, на третій матч між Данією і Німеччиною є по 1200 гривень. На жаль, найдешевших квитків по 300 гривень немає, але ці квитки ще в наявності. Я попробував купити і на той по 4 квитки, в принципі, воно дозволяє. А чому така ціна висока? Чим ви це пояснили? 30, 70, 120 євро – стандартна ціна на всіх стадіонах. Тобто це політика УЄФА стосовно квитків. Відповідним чином. Вони йдуть першої та другої цінової категорії. Третя цінова категорія – це по 300 гривень, по 30 гривень. А в відсотках скільки квитків вже розпродано на другий, третій матчі? Мені важко сказати, скільки розпродано, тому що ми знаємо, що з Португалії і Данії приїде там на кожен матч порядку. В Данії порядку 3 тисяч людей, з Португалії 3-4 тисячі залежно від матчу. З Німеччини на матчах буде від 6 до 9 тисяч людей. Стосовно вболівальників з України, мені важко сказати Польщі, тому що такої статистики немає. Ми маємо тільки по статистиці, по тих країнах, які грають.